У Чорноморському національному університеті писали радіодиктант. Це новини, я Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас. Замість радіодиктанту відбувся диктант звичайний. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили писали диктант національної єдності. Втім, через технічні помилки голос Олександра Абраменка не звучав. Замість нього текст зачитувала Людмила Островська, доцентка кафедри української філології, теорії та історії української літератури університету. Картину «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі уявляв собі як зіткнення добра і зла. Добро мало постати в образі Ісуса, а зло – в образі зрадника Іуди. Добро мало постати. Альтернативне опалення – 6 модульних мобільних котелень, які працюють на природному паливі, вже забезпечують тепло Миколаївський базовий медичний коледж та міську лікарню номер 3. Модулі – розробка миколаївських інженерів. 68-річний Анатолій Кужильний лікується у терапевтичному відділенні Миколаївської міської лікарні номер 3. Каже, у палаті тепло, навіть занадто. Тепло, але бажано, щоб прикрутили батареї зараз, прибрали таку спеку хоча б вдень, щоб трохи прибирали. Тут не тільки я лежу, задихаюся. Усі лежимо, вибачте, роздягнення. Доводиться лежати. Головний лікар Олександр Чепотарьов каже, у приміщенні лікарні тримається температура близько 20 градусів. Вважає опалення модульними котлами гарною альтернативою опаленню з міської котельні. Якість тепла стала значно кращою. Цьому передувала велика робота з утеплення, заміни вікон і вхідних дверей. Ми максимально зменшили тепловтрати. І котельня, яка працює у нас на території базового коледжу медичного, її близькість дозволила нам поліпшити якість тепла, яке надходить до нас. Тому що з довгої теплотраси, яка з основної котельні, на ній все ж таки було більше втрат при роботі. Котельні знаходяться за стадіоном медичного коледжу. Усього 6 модулів. Над ними бокси з паливними пелетами миколаївського виробника. Директор компанії «Грінтехно» Степан Хоменко каже, таке паливо є екологічно безпечним. Ми використовуємо агропелети. Ну, ні для кого не секрет, що Україна – це є аграрна держава, і Миколаївська область також є аграрною областю. У нас багато виробляється соняшника. У нас в області є 3 підприємства, які переробляють соняшник на олію, і залишається дуже багато лушпіння після виробництва олії. З цього лушпіння підприємство производять ці агропелети. Воно є екологічно чистим, воно не впливає на екологію і повністю відповідає все екологічним нормам України. 6 модулів мають потужність 3 мегаватти, що дає можливість протягом 12 днів опалювати до 30 тисяч квадратних метрів приміщень. Це інноваційний проєкт, в Україні такого ще не існує. Тут втілено багато різноманітних технологій. Ця котельня повністю управляється за допомогою мережі інтернет, мобільного додатку. Тут не існує операторів, качегарів, людей, які тут закидують там паливо, ще щось роблять. Обладнана всіми необхідними системами і пожарогасіння, і пожежної сигналізації. І вона в автоматичному режимі подає паливо. Керування модулями відбувається дистанційно за допомогою спеціального додатку. За показниками системи спостерігає диспетчер. Це веб-інтерфейс управління модулем, зокрема другим. Така ж картинка знаходиться у чергового диспетчера в пульті управління. Її ж можна отримати на будь-який телефон. На ній відображаються всі характеристики роботи системи нашої і можливість управління. Проєкт реалізується у співпраці з комунальним підприємством «Миколаївоблтеплоенерго». Модульні котельні вливають тепло у труби комунального підприємства. Останніми роками ми ведемо роботу над зменшенням втрат, поліпшенням якості послуг. Ось навіщо нам це потрібно. Це зменшення втрат, це економічно вигідніша модель. Коли ми закінчимо процедурно все, коли з'явиться більше таких приватників, які будуть нам вливати в систему, то це призведе, не скажу, що до зменшення тарифу, але не дасть йому підійматися. Сьогодні середня температура повітря у Миколаїві 18 градусів. Тому працюють лише 2 модулі. За словами Степана Хоменка, такий вид опалення є дешевшим від автономного опалення приблизно на 10%. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Бунт у Миколаївському слідчому ізоляторі. За такою легендою відбулось навчання чергового караулу оперативної та групи швидкого реагування ізолятора тимчасового утримання. –
вчергове побачив на моніторі початок бунту арештантів. Співробітник СІЗО в коридорі намагається заспокоїти людей. Вони не реагують, створюють пожежу. Першими на подавлення масових заворушень прибуває черговий караул. Правоохоронці намагаються припинити заворушення без застосування сили. Не вийшло. 50 хвилин дається на збори групи швидкого реагування. Це співробітники слідчого ізолятора, у яких найкращі показники фізичної підготовки. Щити, кийки, захист передпліч, гомілок, балаклави. Група рушає до корпусу. Умовні заворушення подавлені. Старший групи швидкого реагування звітує командиру. Начальник Миколаївського слідчого ізолятору Сергій Шамшура. Каже, у реальному житті такі ситуації трапляються часто. Ви знаєте, по-перше, навчання дійсно діє. Більш того, відповідно до наших наказів, ми повинні щодня проводити дані спільні навчання. І тому ув'язнені, які тримаються в слідчому ізоляторі, на жаль, ви знаєте, ті обставини, які були у нас в квітні місяці 2018 року, коли певна категорія ув'язнів відмовилась виконувати законні вимоги адміністрації. Тому дані навчання дозволяють співробітникам впевнено себе почувати, що на їхній стороні закон, якщо твориться безладдя з боку ув'язнених. І вони можуть в рамках діючого законодавства діяти і використовувати ті можливості, що надає їм законодавство України. Командир групи швидкого реагування Олександр Мілєв дає оцінку діям підлеглих у навчальній тривозі. Сигнал відпрацьовував «Буря-1», це групова непокора та масові безпорядки в камері. За командою чергового група діяла в цілому на оцінку добре, всі команди були чіткі, ясні, все зроблено на вищому рівні. Звертайте увагу на те, що ці підпали або масові непокори – це можуть бути всього лиш навсього відволіканням співробітників від інших надзвичайних подій, в тому числі і втеч. Тому увесь комплекс заходів, що передбачений планом надзвичайних подій, повинен бути виконаний. Тому і пильність, і посилення охорони – оці моменти дуже-дуже важливі. Тому масові непокори, підпали – це одне, з цим потрібно займатися, потрібно унеможливлювати, але й інше питання відпрацьовувати на 100%. Точну кількість арештантів, які перебувають в СІЗО, правоохоронці не повідомляють. Відомо, що їх близько 700. Охороняють їх 250 бійців пенітенціарної служби. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була вся інформація на цю годину. Більше новин дізнаваєтесь о 17:00.